Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю, шановні радіослухачі та телеглядачі у студії Українського радіо Одеса. Сьогодні з вами ведуча Світлана Стрільцова, і ми говоритимемо про соціальні проекти для літніх людей, для проведення їхнього дозвілля у громадах Одещини. А поки що принагідно нагадаю, що наш ефір можна слухати в інтернеті на сайті ukr.radio у розділі «Як слухати». В переліку обласних радіостанцій обирайте нашу Українське радіо Одеса. Там же ви знайдете мапу покриття FM-частот на Одещині для кожного населеного пункту. Власне, для Чорноморська, Білгород-Дністровського і міста Южне, і, зокрема, Одеси, можна нас слухати на частоті 91,4 FM. Також можна завантажити мобільний додаток TuneIn у Play Market чи Apple Store і почути нас у своїх телефонах. Просто у мобільному додатку TuneIn пошукайте нас за назвою Ukrainian Radio Одеса, і ми завжди будемо поруч. Або увімкніть телебачення на телеканалі ЮА Одеса. Тоді ви зможете і побачити, і почути, що відбувається в нашій студії, як виглядають ведучі і гості. Отже, сьогодні про соціальні проекти для літніх людей у громадах Одещини. І перший проект, про який ми поговоримо, це проект в Арцизькій об'єднаній територіальній громаді, який було анонсовано ще навесні поточного року на сайті Арцизької міської ради, власне, міським головою. А цей проєкт називається «Друге дихання» і передбачав він собою 3 напрямки. Власне, реабілітація, оздоровлення і навчання. Про цього місяця, власне, цей проєкт і стартував. Вже минуло 2 заняття. І, власне, про початок проєкту, як він стартував, які відгуки, скільки учасників, чи цікаво, які саме напрямки вдалося реалізувати з тих анонсованих. Ми поговоримо із заступницею Арцизького міського голови Оксаною Стояновою, яка вже на телефонному зв'язку із нашою студією. Пані Оксано, доброго дня! Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам про проєкт «Друге дихання», яким був старт і які були відгуки від перших учасників? Хто його ініціював? По-перше, до міського голови, до Сергія Афанасьовича, неодноразово зверталися мешканці саме похилого віку про те, що хотілося б, аби для них організували якийсь активний досуг, щоб люди могли спілкуватися, щоб люди мали якісь певні заняття за їхніми інтересами. Звичайно, ми розуміємо, що люди саме похилого віку, певною мірою, десь хтось залишився одинаком, десь є якісь, можливо, проблеми певні, так? Десь в когось, можливо, якісь розлади і здоров'я. Тобто ось з цією метою ми підходили до нашого соціального проєкту, вирішили дати йому назву «Другий подих», «Второе дихання», для того, аби дійсно у людей похилого віку відкрилося друге дихання, і вони могли з новими емоціями, з новими позитивними якимись ідеями дивитися на своє життя і жити, і радіти життю. Пані Оксана, а чи є вже досвід проведення подібних занять, і які, власне, заняття вже відбулися? Ми, перш за все, коли працювали над проєктом, то передбачали різноманітні напрямки роботи. Це і арт-терапія, ізотерапія, пісочна терапія, бібліотерапія, фототерапія, ігротерапія, глино- або тістотерапія, музикотерапія, ароматерапія, також оздоровчу гімнастику планували, якісь спортивні ігри для людей, комп'ютерні курси, аби могли пенсіонери, які не володіють, можливо, роботою в скайпі або з оплатою певних комунальних послуг, тобто допомогти їм працювати в інтернеті. Мовні курси, хто бажає вивчення іноземних мов, певні психологічні тренінги і екскурсії до
музеїв, які є на території громади, або віртуальні екскурсії. Тобто ось таке був широке коло ми охопили. І виходячи з цього, то ми собі передбачили на 2 місяці орієнтовно заняття, які б охопили всі ці напрямки. Для того, аби люди побачили, попрацювали і далі вже конкретно за інтересами спробувати організувати досуг для певної когорти людей. Можливо, вони згрупуються у якісь групи. Якщо їм сподобається працювати і далі ось в таких інтегрованих заняттях, то наші будемо працювати в інтегрованих заняттях. Ми розуміємо, що місто і села, різний менталітет, різні інтереси. І, можливо, будуть якісь різні підходи в відборі саме ось цих занять саме для мешканців міста або окремо сел. Ось такий був план. І залежно від того, то ми вже провели 2 заняття. Це вже 2 тижні ми працюємо, на цьому тижні у нас буде 3 заняття. Перше заняття ми проводили за таким напрямком, як заняття для душі. Перш за все ми використовували психологічні тренінги, ми використовували майстер-класи, аби людина своїми руками зробила якийсь цікавий, можливо, предмет або якусь прикрасу. І взяла собі, звичайно, на пам'ять. І, звичайно, звертала увагу на те, що робота з саме руками, з якимись деталями, то це є тренування саме мілких м'язів руки. Крім того, звичайно, це були інтелектуальні певні змагання тощо. Друге заняття в нас було пов'язане саме із музикотерапією, тобто це були караоке, це були відгадай мелодії, це були переспіви якісь, це були, можливо, візити артистів, тобто кожен із наших тренерів, які працюють із людьми, волонтерів, вони добирали залежно від свого творчого підходу. Були також інтелектуальні змагання, також у нас були кулінарні майстер-класи, відгуки досить схвальні, людям дуже подобається. Навіть є такий відгук, що дуже вдала наша назва, що людям дійсно хочеться разом із нами жити, працювати і дивитися на цей світ іншими очима. Тобто саме досить для нас це приємні відгуки, дякують. І ми бачимо, що збільшується кількість людей, які відвідують наші заняття. Пані Оксано, а ви казали, що заняття відбуваються раз на тиждень і щоразу це різні заняття, так? Правильно я розумію? Так, тобто 2 тижні ми відпрацювали, ми використовували пісочну терапію, у нас працював інклюзивно-ресурсний центр, також ми підключили роботу. У нас була ігротерапія, звичайно, тобто у нас була музикотерапія, у нас була частково оздоровча гімнастика в деяких локаціях. Також використовували ми психологічні тренінги, як я казала, і це дало певні схвальні відгуки. На цьому тижні ми плануємо літературну терапію, тобто це бібліотерапія, це літературні вечори, поетичні клуби і ізотерапія. Вважаємо, що їх можна досить вдало пов'язати. І, звичайно, якщо потрібно в деяких локаціях також оздоровчу гімнастику за проханням, ми це долучаємо залежно від потреб і інтересів людей. Зрозуміло. А ви сказали, що проєкт тривалістю 2 місяці і щоразу кожного тижня буде пробувати різні напрямки, щоб зрозуміти, які саме напрямки є цікавими для певних учасників у кожному із населених пунктів. А що далі? 2 місяці пройде, що далі? Ми 2 місяці ми даємо весь спектр можливих занять, які ми можемо надати людям, щоб надалі визначитися з кожним окремим населеним пунктом, які у нас будуть сталі заняття. Якщо люди захочуть все ж таки, щоб працювали також з різними напрямками, значить так і будемо працювати далі. Отже, ми 2 місяці поки вивчаємо інтереси людей, а далі будемо приймати рішення, як будемо працювати далі. А проєкт реалізовується на території Арцизької об'єднаної територіальної громади. А в яких саме населених пунктах? Розкажіть, будь ласка, раптом хтось ще не взяв участь, але його би зацікавила така ідея. Розкажіть, будь ласка, де можна знайти локацію і відвідувати?
Відбуваються заняття у місті Арциз у 3 локаціях. Це мікрорайон, це на базі або школи, або бібліотеки. Якщо ми говоримо про центр міста, то це у нас бібліотека. Частково будуть проводитися заняття у арт-галереї і в музеях, тобто залежно від наших занять. Якщо ми говоримо про містечко Арциз-2, то це у нас буде заняття, це заняття у нас проводиться на базі школи і інклюзивно-ресурсного центру. Також в усіх населених пунктах, у селах у нас проводяться такі заняття. Я можу зараз назвати населені пункти: Плотськ, Виноградівка, Недеждівка, Кам'янська, Кам'янське, Хомське, Прямобалка, Задунаївка, Делень, Главані, також іще Новоіванівка. І, звичайно, місто у нас 3 в центрі, і у нас ще є така примістечна територія, це Глинка, також у нас там відбуваються заняття. От ви кажете, що щоразу локація для занять може змінюватися, це може бути і музей, і арт-галерея, і бібліотека, залежно від самої ідеї, яка має відбутися в певний день. А де учасники можуть дізнатися цю інформацію попередньо? Де можна її прочитати? Про час і зміст, і місце заняття? Це, по-перше, сайт міської ради, де є певні оголошення про проведення. Крім того, у нас активно працює у Фейсбуці така, дійсно, наші сайти, де висвітлюються ці заняття. Крім того, всі волонтери, які працюють в населених пунктах, вони пов'язані із людьми, виходять на зв'язок, пропонують і залучають пенсіонерів. Також у кожного населеного пункту є свої сторіночки, де вони висвітлюють свої новини, пов'язані саме з проведенням цих заходів. Заходи проводяться в населених пунктах, це база або школа, або будинок культури, залежно від матеріалу, який подається. Практично це у нас п'ятниця, орієнтовно із 17 години. Єдине, що в деяких населених пунктах просили пізніше, тому що якщо це село, то хочуть люди споритися із своїм господарством і потім навідуватися на заняття. У місті частково, залежно від ходу транспорту, просять трошечки раніше або трохи пізніше. Тобто ми підлаштовуємося на людей. До речі, хотілося б трішки інформації, власне, про людей, про учасників проєкту. Якого віку переважно відвідують заняття? Чи більше чоловіків, чи жінок? Як заохочували волонтерів? Якщо говорити про вік людей, в принципі, ми залучаємо практично всіх, пенсійного віку. Приходили люди і від 60, і 75 були на заняттях. Тобто залежно від, чи цікаво це людині і з яким настроєм, можливо, приходить, що вона бажає побачити на наших заняттях. Звичайно, більшою частиною до нас приходять жінки, але вже з'являються чоловіки. І нам дуже приємно, що вони також разом із нами. Отже, ми також проводимо заняття так, щоб було цікаво і чоловікам, і жінкам. Якщо ми говоримо про населені пункти, то починали із 8-10 села. 8, 10, 15, 24. Це наші перші заняття. Зараз ця кількість збільшується. Якщо ми говоримо про місто, то у нас були 3 локації: 15, 24, 32. І також кількість збільшується людей. Якщо ми говоримо про кожен населений пункт, то орієнтовно від 6 до 10 людей, які ми практично сьогодні з ними працюємо у зв'язку з тим, що нам треба представити різний спектр занять, напрямки. Тобто, якщо це літературна студія, звичайно, нам потрібні люди, які обізнані у сфері літератури. Якщо ми говоримо про якісь віртуальні екскурсії до музею, зрозуміло, що це люди, які розвинені саме в цьому плані. Якщо це комп'ютерні курси або мовні курси, так, ви розумієте, що нам потрібно, можливо, вчителі або люди, які дійсно обізнані саме у напрямках роботи з комп'ютером, так, і тощо. І так далі. Тобто у нас спектр людей дуже великий, тому
в принципі, наші волонтери, ми їх не переобтяжуємо весь час одного, наприклад, і ту саму людину. Да? Ми залучаємо різних людей. Тому спланували такі заняття зараз різнопланові, аби це не було в тягу, да? Щоб не було важко людям. Тому що ми розуміємо, що це певний час. Це якнайменше 2-3 години треба віддати свого власного часу людям. І це має бути щире, відверте спілкування. Ну так. А, до речі, чи проводили ви опитування серед учасників під час першого заняття? Чого би їм хотілося якнайбільше отримати від проєкту? Взагалі, які їхні очікування? Це спілкування, це пізнання, це нові люди, нові емоції, це певні, якщо дійсно це вивчення або опрацювання дійсно якихось комп'ютерних, можливо, курсів, тому що для багатьох пенсіонерів є така певна проблема. Тобто ми думаємо, як правильно все ж таки зараз організувати цю роботу, що буде їм цікаво і необхідно. І це і оздоровчий напрямок. Тобто це їм все буде цікаво. Просто був навіть один такий випадок на першому занятті, коли серед мешканців міста була жінка, я не буду говорити прізвище, яка втратила чоловіка саме під час хвороби коронавірусу, нашої епідемії. І вона, коли була на цьому занятті, то дійсно дуже дякувала, казала, що мені просто зараз хочеться жити. Від того, що ось таке було відкрите, щире спілкування з людьми, коли їм дарують добро, якусь радість, якісь емоції, то серце, звичайно, відгукається і, можливо, легше разом із іншими переживати певні свої якісь проблеми. Уже те, що у нас збільшується кількість людей, які навіть у нас і вже більш молодше покоління також бажають відвідувати наші заняття, говорять про те, що людям дійсно цікаво і не вистачає усього просто відкритого щирого спілкування. Угу. А чи платні ці заняття, чи безкоштовні? Взагалі, на яку кількість відвідувачів вони розраховані? Заняття усі у нас безкоштовні. Стосовно кількості людей, ми можемо охопити різну кількість людей, починаючи від найменшої і до будь-якої. Тому залежно від того, чи у нас буде перевищувати кількість людей, наприклад, 30 осіб, то ми можемо формувати групи з певним чергуванням занять, відповідно до інтересів мешканців. А ким фінансується проєкт? Чи він на волонтерських засадах? На волонтерських засадах працюють, звичайно. Ми навіть вважаємо, що до нас долучаться самі люди похилого віку, які також мають якісь цікаві, можливо, або у них таланти є, так, або якісь здібності, які зможуть ділитися, які будуть працювати разом з нами. Тобто ми вважаємо, що ще й вони самі стануть волонтерами у проведенні або тренерами у проведенні наших занять. Дякую вам дуже, пані Оксано, що приєдналися до нашої студії і розповіли про соціальний проєкт для літніх людей «Друге дихання», власне, про старт і про відгуки учасників. Нагадую, що ми в ефірі Українського радіо Одеса говоримо про соціальні проєкти для літніх людей у громадах Одещини. І щойно ми говорили із заступницею Арцизького міського голови Оксаною Стояновою про старт соціального проєкту «Друге дихання». На Одещині це не єдиний проєкт, який займається дозвіллям для літніх людей. Наприклад, у Доброславі існує народний колектив «Золота осінь». І керівник цього колективу Володимир Білаш, як повідомляється мені наша команда, вже на зв'язку із нашою студією скайпом. Доброго дня, шановне панство. Вітаю вас в ефірі Українського радіо Одеса. Пане Володимире, це ваш колектив, так я розумію? Так, це мій колектив. Це колектив «Золота осінь». Розкажіть, будь ласка, трішки історію виникнення колективу, хто ініціював, коли ініціював? Це така не дуже стара і не дуже нова історія. Спочатку люди почали самі почали організовувати із людей там по двоє, по троє чоловік співати, а потім вже більше почало ходити і почалось, зараз, як правильно сказати,
Люди почали цим захоплюватися і більше людей почало ходити. Ми почали співати більше пісень, людям це подобається і учасникам теж. Дякую. А ви є керівник колективу і організатор, так, і музикант. Так, да. Розкажіть трішки про себе. Ви за освітою музикант, так? Я ще не з повною освітою, мені ще залишилось рік вчитися в музикальному училищі, я по класу баяну вчуся. Дуже подобається. І з цієї професії мене сюди позвали працювати. Так, дякую. На скільки голосів співає колектив? Скільки учасників в Два. колективі? Учасники, ну це не всі. Зараз двоє-троє вони хоріють, а по голосам на 2-3 голоси співають. Угу. А оці костюми, в які учасники вбрані, це костюми вашого регіону чи вашого села? Розкажіть трішки, чому саме такі костюми обрали, чому саме такі кольори? Це костюм нашого регіону. Вони, чесно, нам їх пошили, але нам сказали, що вони дуже гарні, і ми їх так і оділи. Був другий варіант, були зелені, але сказали, що будуть такі, так, красно, так, червоного кольору були. Угу. А як часто збирається колектив, учасники? Ви сказали, що це колектив «Золота осінь», тобто колектив для літніх людей. Можливо, це не дуже коректно, але від якого віку учасники? Сюди приходять всі люди різного віку. Ми стараємося, в неділю ми збираємося рази 2-3, ми збираємося на тиждень. Угу. А ви збираєтеся і щоб час провести разом, щоб поспівати, щоб підготуватися до заходів місцевих. Чи ви виступаєте тільки в Доброславі, чи десь їздите також? Ми в цьому році мали їздити по селам, але із-за коронавірусу ми нікуди не поїхали. Нам сказали, що в наступному році ми маємо їздити по селам. Більше нас будуть приглашати. Угу. А як ви обираєте репертуар? Який він у вас взагалі? Тут є два варіанти. Перший ми вибираємо, ми постандартно вибираємо українські народні пісні, а другий варіант нам дають варіанти пісень, і ми їх обираємо. Дають варіанти пісень в Центрі культури, чи учасники пропонують свої? Ми стараємося наприклад, у нас було свято Івана Купала, і ми вибрали пісню «В саду гуляла». Вона якось, на мій погляд, асоціюється із цим святом. Угу. А зможете, раз вже в нас є така нагода, колектив зібрався, зможете приспів однієї пісні заспівати без музичного супровіду? Так. Прошу. Да. Гуляла хитрий
Дякую дуже. Мої оплески. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що попереднє свято, на якому виступав колектив, це День Незалежності України, так? Так, так. Так. Які пісні, який репертуар ви обрали до цього свята? До цього свята нам дали репертуар «Молитва за Україну». Його дідьо співає. Нам дали цей пісню. Ми всім гуртом її співали. Всі колективи співали. Дякую. А можна трішки таких історій особистих? Хто долучився до колективу? Хто чим займається? Може, хтось у колишньому там вчитель, лікар? Трішки Я історій. працюю. Володимира? Я працюю в ветаптеці, керівником ветеринарної ветаптеки. Я вже там працюю 40 років. Ну і на досузі вирішила піти поспівати, тому що я в молодості співала, і мені це дуже подобається. І я вирішила піти поучаствувати, прийняти участь у громадському житті селища. Дякую. Ще історія? Я пенсіонер. До цих пір працюю ескаваторником. 68 років. Люблю пісні. Люблю, і от так мене із дружиною прийшли у цей колектив тут «Золоту осінь» нас. І нам подобалося, ми співаємо. Дякую дуже. Ще історія? Я працювала в казначействі. Там ми теж дуже часто збиралися на свята, згуртувалися, співали. В общем, без пісні ми не можемо. І тому ми прийшли у цей колектив «Золота осінь», де є разом у нас взаємопорозуміння, колектив добрий, згуртований. Так що ми настроєні на краще. Дякую вам дуже. На жаль, час ефіру обмежений і він вже добігає кінця, тому почути історію усіх учасників, на жаль, часу немає. Дякую вам, що приєдналися до нас, що розповіли про ваш колектив, що заспівали нам і так прикрасили наш понеділок на Українському радіо Одеси і на телебаченні Суспільне Одеса. З вами була ведуча Світлана Стрельцова. І сьогодні ми говорили про соціальні проекти у громадах Одещини, зокрема про друге дихання в об'єднаній територіальній громаді Арцизу та проект «Золота осінь», народний колектив співочий у Доброславі. Якщо прогавили початок ефіру, зможете почути його на стрімінговій платформі mixcloud.com на сторінці Українського радіо Одеса. Там і почуємося. На все добре. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».